П'ятнадцята година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 29 грудня, 1401-й день анексії Криму. В студії Ескендер Мометов. 4 обвинувачених у ялтинській справі Хізбут Тахрір вивезли з СІЗО в Сімферополі та доправили до російського Краснодару. Там вони чекають на етап до Ростова-на-Дону. Йдеться про Вадима Сюрка, Емір-Усейна Куку, Інвера Бекірова, Арсена Джепарова. Адвокати повідомляють, з кримцями окупанти не церемоняться, знущаються та нацьковують собак. Зокрема, Олександр Попков, який представляє права Емір-Усейна Куку, розповів нашому телеканалу, що інформацію про гоніння адвокати отримали від співкамерника Куку і Сюрка. Вадим Сюрук передал, что Эмира-Усейна вывели из камеры, и он туда не вернулся, а их травили собаками, пинали и обещали потерять на этапе. Поскольку впереди праздники и доступ в СИЗО ограничен для адвокатов, да, и тем более они находятся в дороге, и тем более вывели из транзитной камеры, да, и люди туда не вернулись. Куда они делись, мы не знаем. Жодним з фігурантів цієї справи немає зв'язку, місце їхнього знаходження невідоме. Адвокати готують звернення у Краснодарську громадську спостережну комісію, яка має доступ до російських СІЗО, аби ті допомогли розібратися у ситуації. Писать запросы на ВНК и напишем жалобу в прокуратуру. Если эта информация подтвердится, то мы будем настаивать на привлечении виновных должностных лиц к ответственности. Фігурантів так званої справи Ялтинської чистки Хізбут Тахрір затримали у Криму минулого року. 5 звинувачують у причетності до організації Хізбут Тахрір, а правозахисника Емір-Усейна Куку в створенні Ялтинського осередку Хізбут Тахрір, яку в Росії вважають терористичною організацією. Окупанти знищують кафе кримського татарина у Судаку. Про це повідомляють кримці у соціальних мережах. Власники кафе, родина Абдураманових, підтвердили нашому телеканалу, що до них приїхали силовики, підтягнули відповідну техніку. Вже почали трощити заклад. Кримсько-татарська громадська діячка з Судака Лінора Дюльбер повідомила, що окупаційний міський суд лише напередодні виніс рішення про знесення кафе, тож його власникам не дали можливість оскаржити це рішення. Основанием для такого решения суда, Судакского городского суда, явилось якобы решение, которое было принято судом еще при Украине о сносе некого временного строения. Но владельцы кафе утверждают, что они это решение исполнили, снесли кафе, и стоящее на сегодняшний день здание, оно было построено уже по новым документам. Есть общая политика, скажем так, местной власти по очищению прибрежной зоны, и как-то так получается, что в эту зону попадают исключительно крымские татары. Асана Чапуха окупанти вивезли з СІЗО до лікарні в Сімферополі на медичне обстеження, однак у медзакладі його не залишили. Через кілька годин Асана Чапуха знову повернули в СІЗО. Його адвокати готують запити, аби дізнатися рішення лікарів і діагноз їхнього підзахисного. Асана Чапуха затримали разом із Бекіром Дегерменджі, Русланом Трубачем та Кязімом Аметовим до 23 листопада у справі про вимагання грошей. Під час цих арештів померла Виджія Кашка. У СІЗО в Асана Чапуха стався мікроінсульт, і він не може самостійно пересуватися. Буду готовить и отправлять адвокатские запросы в СИЗО, то есть в медсанчасть СИЗО, и в больницу с просьбой предоставить мне информацию о результатах обследования моего подзащитного. На самом деле он нездоров, вот именно, и нуждается в помощи более квалифицированной, о чем я неоднократно об этом говорил и руководству СИЗО, и руководству медсанчасти.
Російські ЗМІ поширюють фейкові новини про масові затримання на кордоні з Україною і на адмінмежі з анексованим Кримом. Так Росія відреагувала на запровадження Україною біометричного контролю для іноземців, у першу чергу для росіян. Про це розповів речник Української Держприкордонслужби Олег Слободян. Біометричний контроль на кордоні з Росією на блокпостах з ОРДЛО та адмінмежі з окупованим Кримом Україна запустила у тестовому режимі 2 дні тому. А вже з 1 січня він запрацює наповно. Росіянам та громадянам ще 70 країн доведеться тепер при в'їзді в Україну здавати відбитки пальців. Ми спостерігаємо велику кількість інформації від російських ЗМІ про нібито порушення кордону і затримання якихось незрозумілих порушників з контрабандою, зі зброєю і так далі, які рухалися з України. Хоча на перевірку вся ця інформація видавалася виключно фейковою і жодного реального підтвердження вона не отримала. Також прикордонники перейшли на посилений режим несення служби охорони, забезпечують на період пікового навантаження на пункти пропуску. Збільшена кількість прикордонних нарядів для огляду авто, задіяні службові собаки. Також людей ретельніше перевірятимуть, аби уникнути диверсій. В акваторії анексованого Криму тривають масштабні російські маневри. У Севастополі понад 4 десятки кораблів Чорноморського флоту навчаються прийомам протидиверсійної діяльності та протиповітряної оборони. А ще вони разом відпрацьовують підготовку до дальнього походу із застосуванням озброєння. Після окупації Криму у 2014-му Росія регулярно грає м'язами на півострові, влаштовуючи показові військові навчання. У Генштабі України ці дії росіян називають незаконними. Напад на церкву коптів під Каїром. Щонайменше 10 загиблих, кілька людей поранені. Мінімум одного нападника знищили правоохоронці. Бойовики розпочали стрілянину біля будівлі храму. Один з них намагався вдертися до церкви та підірвати вибухівку на собі. Жодне угрупування не взяло на себе відповідальність за напад, побоюючись спалаху насилля напередодні різдвяно-новорічного періоду. Усі церкви в Єгипті взяли під посилену охорону, адже коптські храми часто стають мішенями для терористичних атак. Так, у квітні в результаті нападів на Танті та Олександрії загинули 44 людини. Суд в Анкарі заарештував організатора виставки, на якій застрелили російського посла Мустафу Тимур Ознака. Турецької правоохоронці підозрюють в навмисній спробі взяти участь у вбивстві. Посла Росії в Туреччині Андрія Карлова застрелили торік 19 грудня під час його виступу на відкритті виставки «Росія очима турків». Вбивцею виявився 22-річний поліцейський. Його вбили у ході поліцейської спецоперації. Як з'ясувало слідство, нападник був пов'язаний з рухом опозиційного проповідника Фетулаха Гюлена. Пізніше поліція заарештувала 5 людей, серед них 3 правоохоронців. Завершити рік доброю справою. В ісламському культурному центрі Аль-Раїд організували День донора. Здати кров тут пропонують усім, незалежно від віросповідання. Роман прийшов здавати кров вдруге. Вважає це обов'язком кожної здорової людини, адже 15 хвилин витраченого часу і 450 мл крові можуть врятувати не одне життя. Потому что донорство – это важная социальная обязанность. В свое время меня очень потрясла история, когда молодой парень, национальный гвардеец, он умер от того, что ему не нашлось крови для переливания в столице, в Киеве. Ну, поэтому я считаю, что если человек здоров, то он вполне может сдать кровь. Пункт здачі крові організували в ісламському культурному центрі. Долучитись до добрих справ запросили всіх охочих, незалежно від віросповідання. Кошти, які лікарі обов'язково видають донорам на обід, можна віддати на благодійність. Коли трапляється біда, вона не питає, хто ти і що ти, звідки. І якщо є така можливість, тим більше зараз наприкінці року, коли згадуєш, що ти зробив в цьому році гарного, то це ще такий маленький плюсик до списку хороших справ. Стати донором може будь-яка повнолітня особа, яка не має протипоказань. Лікарі кажуть, що це приносить користь тим, хто здає, і життєво необхідно для того, кому цю кров переливають. Це приносить певну користь організму,
йде певна стимуляція процесів кровотворення, як кажуть в народі, і омолодження. Кров – це унікальний орган, тому вона завжди буде потрібна в лікувальних закладах з метою збереження і врятування життя. За статистикою, кожна третя людина протягом свого життя потребує переливання крові, а одна здача крові може врятувати до 3 життів. Оксана Гуцул, Іслям Пінка, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Намутулаєвим. Менш ніж за годину. А просто зараз ефір продовжить програма «Бубун» із Олегом Борисовим. Будьте з нами.